Чим ближче до лінії фронту, тим більше ось таких осель ми можемо побачити. Селище Нетайлеве. Неподалік звідси окупований Донецьк, звідки окупанти і поливають вогнем мирні населені пункти. На щастя, господарі цього подвір'я вбереглися, але вони мусили покинути свій рідний дім, бо від нього залишилися самі руїни та згарища. Был в хате, а оно прилетело как раз в колодец и сарай гараж. Ну, все сухое, все это, и начало гореть. Ну, а там вот сидели хлопцы молодые. Прилетел прямо им во двор. Похоронили уже. По 29 лет. Наслідки моторошних обстрілів фіксує журналіст-бельгієць Герт Йохемс. Він вперше на Донбасі, вражений масштабами воєнних злочинів російської орди. Мені, як багатьом українцям, досі важко повірити, що таке божевілля могло статися. Я побачив жахливі речі. Бельгійці і всі європейці дійсно хочуть зупинити це. Але в Західній Європі дуже багато говорять і мало роблять. Так, Європа запровадила санкції, утім, вони дуже обережні. А коли ти перебуваєш тут, в Україні, то бачиш, що росіян можна зупинити тільки зброєю. І тому мені більше подобається позиції Сполучених Штатів та Англії. Щойно ми чули, як випустили, вочевидь, касету градів. Десь вони прилетіли. Ну, сподіватимемося, що сюди, бодай, не залетить нічого. Нетайлівська школа. Сумна картина. І ще не так давно тут навчалися діти, тут було гамірно. Тепер невідомо, коли відновиться навчально-виховний процес, тому що навчальний заклад, будівля зазнала руйнувань. Ну, дивіться, ось сюди він приземлився. Тобто тут він вибухнув. І осколки пішли ось по напрямку, туди пішли, а відповідно снаряд прилетів звідти. А там у нас Донецьк. Добрий день. Є хто живий? Здравствуйте. Давно тут вже живете? Третій місяць. А що з вашими хатами? Та поки багнилували. Стоять, ну, боїмося. Живі. Ви ходите на вулицю? Ну, як по можливості. Як тихо вийдемо. Ну, за що таке страдання? Під старістю таке, от. Малюся, синочок, от, Господу Богу, Матір Божа, Ісусу Христу, Ніколаю Годник, Ніколаю Чудотворцю, ось іконочка, Ніколаю Чудотворець. Я малюся утром і вечором і благодарю Господа, що ми живі іще, що ми ще живі. Я прошу, защитите нас от врагов супостатов. Вот я такое молюсь. Почему? Почему это такая старость тяжелая? Це в цьому году это вообще. Это вообще. Страх. Тільки гуркнув, що все, вже оце телепає. Все. Ну ви ж вірите, що і цього разу наші погонять, поженуть їх? Ну а як же ж? Це ж наші. І ми з вами теж будемо сподіватися, да, що це жахіття скоро закінчиться. Це телефони, хоч може ми щось попросимо чи щось привезете. 74. 90. Ну це лайф. Так. Це мой, ось цей лайф. Лайф, синок, от мой телефон. Я зрозумів. Ой, орали хлопці ниву, поламали ярмо. Заплати мені, дівчина, що я ходив дармо. А я ж то тобі, казаченька, платила. Да цілував моє лишенька, а я не боронила. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», «Марафон», єдині новини.